Після акції протесту водіїв маршруток у Тернополі влада міста пообіцяла впровадити контроль у автобусах за видачею квитків пасажирам. За відсутність проїзного документу – штраф у 20-кратному розмірі від вартості квитка. Почне працювати з понеділка система контролю плати за проїзд. Тобто заєць, який не плачує гроші за проїзд, це не є проблема водія, це проблема контролера. Тоді ми заберемо з водія ще одну частину його права. Водії кажуть, за весь час контролери у їх транспорт не навідувались, а плутанина з електронним розрахунком триває й досі. Безпорядок іде, непонятно, кого брати, кого не брати. Ну, нічого не вияснимо. Нормально. Можливо, треба і людину, яка буде? Всіх, щоб подавали карточки, пенсіонери не знають. Як вони вже туди, чи три пільговики, чи скільки має бути. Контролери є на лінії, немає контролерів. Ну, то поки що сьогодні не бачимо. Серед запитаних тернополян більшість схвально ставляться до контролю у маршрутках міста. Якщо піднімають ціни, якщо така ціна за проїзд, думаю, що варто. Я не маю карточки тернополянина, але вимагаю все водія з ваучера, з валідатора квиточок. Чи видають? Не все, але видають. А як ставитись до того, що має бути проїзний документ обов'язково? Має бути. Позитивно ставлюся через те, що має бути контроль обігу пасажиру проїзду. В маршрутках Тернополя. Як він не видає квиток, значить ті гроші пішли йому в кишеню, а то надоїдає. Також у соцмережах поширили інформацію про те, що кермувальники 14-го маршруту написали заяви на звільнення, і за два тижні цей маршрут може зникнути у Тернополі. Самі ж водії кажуть, ця інформація неправдива, працюють у звичному режимі. Подейкують, що водії 14-го маршруту написали заяви на звільнення, чи це справді так? Я не знаю цього, я цього не сказав. Тобто працюєте в звичному режимі? Поки що так. Ніхто цим не брехня. Водії кажуть, перед тим, як запровадити електронний розрахунок за проїзд, варто було б детальніше продумати всі аспекти такого розрахунку. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ.